Доброго вечора, шанувальникам телеканалу «Поділля Центр». В ефірі ток-шоу «Сцена». Студія Анатолій Пундик, Володимир Гординський, наш експерт, яких Володя згодом представить. І головні учасники, як на мене, сьогоднішнього нашого дійства – це представники громади міста Хмельницького. Сьогодні ми будемо говорити про волонтерство. Як на мене, волонтери, сьогоднішні волонтери України – це та основа майбутнього громадянського суспільства. Але це моя думка. Можливо, я помиляюся, можливо, ні. Ми сьогодні будемо говорити про волонтерство справжнє і про волонтерство чорне. Доброго вечора всім. Отже, представляю наших експертів. Це Алла Фарварчук, представник громадського об'єднання «Армія СОС» та «Центр Добриня». Микола Кабачинський, начальник штабу громадської організації «Громадянська оборона Хмельниччини». Наталія Шмурікова, координатор акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» у Хмельницькій області. І Тетяна Єзипчук, незалежний волонтер. Отже, сьогодні ми говоримо про темний і світлий бік волонтерства. Я думаю, що спочатку все ж таки про світлий, тому що вже більше року, да, ми всі, майже всі говорять про те, що якби не волонтери, то, мабуть, і не було тієї підтримки української армії, яку ми сьогодні бачимо, відчуваємо, незважаючи на те, що нам і ввели навіть новий податок, да, на армію, який мало хто, мабуть, розуміє і знає, куди він все ж таки йдуть, ті гроші. І самі військові говорять про те, що якби не волонтери, то, можливо, ну, десь ворог вже був би набагато ближче, ніж він є. Які зараз проблеми саме волонтерів, які допомагають армії? Я знаю, що останнім часом дуже багато говориться про те, що люди почали менше там здавати грошей, купувати продуктів. Втомилися чи все ж таки якась недовіра, можливо, чи ну, грошей мало? От Тетяна хоче сказати. Ну, я можу сказати точно, що за більше року волонтерської діяльності люди дійсно перше втомилися, люди вже, ну, люди наші обніщають, фінансів не вистачає. І в людей постає питання, чому тільки люди повинні допомагати? Хоча люди, саме люди дуже багато допомагають, прості пересічні громадяни нашим захисникам. І наразі є велика проблема з тим, що кожного разу допомогу стає все важче і важче збирати. І не просто коли ми пишемо і говоримо про те, що кошти не надходять, не приносять необхідних речей, таких як літня форма на сьогоднішній день, берці, і дуже багато прохань. Дуже багато прохань, і важко відмовляти, коли насправді хочеш, але не можеш допомогти, тому що не вистачає можливостей. Яких прохань, Тетяна? Прохань, от, наприклад, свіжі дзвінки. Сьогодні дзвонить мама військового і каже, моєму синові, син просить 41 пару берць. Навіть якщо мінімально рахувати, це 16 тисяч гривень. І на сьогодні це тільки один дзвінок, ну, якби один з багатьох дзвінків на сьогоднішній день, яких є безліч багато, берці, форма, прилади нічного бачення, тепловізори, ліки, аптечки, ну, і безліч необхідних речей, які просто постійно вдень і вночі просять. А де ж мільярди, які виділені на армію? Ну, може, ви щось чули про них? Давайте трошки, значить, не будемо так зразу лякати. Ні, ну питання природньо виникає з цього, правда? Давайте розпочнемо з того, що розпочнемо з сутності волонтерства, так? Сутність волонтерства в тому, що це безкорислива допомога тих, хто хоче її здійснювати, тим, хто її потребує, так? Тобто виходимо з цього, значить, ми чомусь, так як волонтерство у нас на сьогоднішній день носить отакий масовий характер, ми його починаємо плутати з тими установами, інститутами і так далі, які це мають робити, тому що вони це мають робити, так? От, і волонтери. Перший момент потрібно відзначити те, що справді суспільство прокинулося. Прокинулося до дії. До дії безкорисливої, і я би навіть не сказав, що потребуючими у нас цієї допомоги є тільки наші вояки наших збройних сил там, чи і силових структур.
Мабуть, громада зрозуміла, що потребуючою стороною є сама Україна. Так? Вона виявилася в такому становищі, її розікрали, обікрали і так далі. Десь, я би сказав, що навіть тут люди відчули, громада відчула і свою вину, так? Адже це вона підтримала тих людей, котрі очолили цю громаду, так, вивела їх на відповідні посади, які її розікрали. От, а ми в свій час мовчали, головою кивали і так далі, коли вивозилися мільярди з країни і все інше. От. І от тому вона зайняла от таку позицію. Позицію активної допомоги оцієї потребуючої громадської суспільної організації, значить, держави і так далі. От. І, мабуть, тут, але цей от потяг, от такий бажання допомогти і так далі, значить, в такому випадку, якщо воно безкорисливе, ми повинні зрозуміти, що вони в кінці кінців, цей потік їх самого бажання і того, що ми вкладаємо, він зупиниться. Тому що нічого не отримуючи, нічого не заробляючи, переважна більшість тих, що тут знаходиться, працюють тому, що вони так хочуть, правильно? От, не зупиняються десь, значить, і фізичні сили, так, і кошти, і можливості, і все інше. І тому це природнє явище, що на сьогоднішній день стала ця допомога меншою, так? З іншої сторони, звичайно ж, ми маємо, мабуть, один політик сказав дуже правильні слова, що волонтерська допомога, якщо вона от така активна, вона робить і свою чорну справу, нехорошу справу. Тому що ті, хто повинен по своїх посадах, хто відповідає за постачання армії, за все, за друге, третє, четверте, значить, він цього не робить. Ви знаєте, я оцей злочинний такий от висновок почув від заступника міністра оборони, який десь пару місяців назад на телебаченні, значить, на 1+1 в ТСН признався щиро. Ви знаєте, ми бачимо, що на сьогоднішній день ми не можемо змінити армію, значить, цей господарчий механізм, то ми собі подумали так, ну нехай волонтери це роблять, а ми будемо, як він сказав, економити кошти для держави. Це вони, які все життя розкрадали, тепер вони вже економити. Розумієте, ото й вони економлять, і ми не знаємо, де ті мільйони поділися. Ви знаєте, ну це зовсім не смішно. Ми воюємо вже другий рік. Я не знаю, в курсі волонтери чи ні, на сьогоднішній день в переліку забезпечення військових підрозділів немає таких речей, як нічні прилади, прилади нічного бачення і тепловізори. Їх просто немає. Це з розмови з підполковником штабу. Одним з підполковником штабу, я звернулася до нього з питанням, і він каже, а немає їх в перечні, а тому ми не зобов'язані. От так, розумієте? Я вам відповім. Я як підполковник запасу, я вам скажу, значить, що як і все інше, значить, як на все інше, складається перелік одягу штатні, так? Одягу, озброєння і всього іншого. Навіть я сам прикордонник в минулому, значить, навіть раціон для собак приймається постановою Верховної Ради України. От. Значить, навіть от такі от речі. І тому, звичайно, це все жорстко дуже контролюється. І в такому випадку, значить, ви правду кажете, так як ніхто не дбав за боєздатність нашої армії, то в штат в свій час, значить, нормативно-правовими актами, не були внесені от такі речі. На сьогоднішній, я вам скажу, чому не вносяться, значить, вони дуже дорого коштують. От. І тому, не бачачи, значить, можливості знайти... Але не дорожче життя тих хлопців, правда? Що? Не дорожче від життя тих хлопців. Ну, значить, наші можновладці так вважають. Давайте поки що, ми так вже, ну, звичайно, ми переключаємося на тему армії, да, тобто допомоги армії. От Наталя Шмурикова, знає, ваш благодійний фонд, він навпаки, ну, він збирає гроші вже тривалий час. Якраз тоді ще війни не було, да? Ви збирали постійно на медичне обладнання для дитячої лікарні, якщо не помиляюсь. От зараз в ситуації війни люди допомагають саме от на грошима на медичне обладнання для дітей, що в принципі так само мала б робити держава, да, закуповувати це обладнання. Чи ви також відчуваєте те, що от пішов спад і суттєвий спад? Ви знаєте, мені зараз хочеться сказати з приводу того, що зараз обговорювалися заспокійливі речі. Чому? Тому що я, наприклад,
фонді «Серце до серця» займаюся благодійністю 10 років. 10. І те, що зараз проходить наше суспільство за рік, це, знаєте, така ситуація, от повально всі стали волонтерами, от коли будуть результати, коли закінчиться війна, і ми скажемо «фух», і не будемо здавати гроші, і не будемо бігати після роботи кудись в штаби, і не будемо, знаєте, от в людей такі відчуття, от що з війною закінчиться, от і знов прийде от якийсь спокій, і знов хтось щось буде робити. Я хочу сказати, що якщо ви вже стали на цей шлях волонтерства, ви зрозуміли, знаєте, колись була така приказка, що один в полі не воїн. Бо всі зрозуміли, що один в полі воїн. Зрозуміли це дуже сильно і дуже потужно. І я зі свого досвіду знаю, що закінчиться війна, я думав, що вона дуже швидко насправді закінчиться, я в це вірю. І ви всі, ви не підете додому і не сядете відпочивати чи ще щось. Ви зрозумієте, що так само можна такі самі зусилля докласти, наприклад, що стосується наших інвалідів, собак, дітей, дитячих будинків, ви свої зусилля направите туди. Тому що, якби ми так говорили, знаєте, там, скільки можна волонтерити, та коли все, що, чому в нашій країні це таким чином, подивіться на Сполучені Штати Америки. Ми могли би сказати, слухайте, у них вони забезпечені, у них там навіть гроші, які вони отримують з безробіття, набагато більше, ніж отримують. І що вони роблять, що вони волонтерством не займаються, то у них все суспільство побудовано на волонтерстві. Я, знаєте, пишаюся нашою країною, пишаюся тим, що ми до цього дійшли. Ми дійшли до біблійської істини, якій 2000 років. Що посієте, то і пожнете. Що ми повинні, що ми зараз сіємо? Ми сіємо добро, ми сіємо підтримку, ми сіємо благодійництво, ми сіємо здоров'я. Я впевнена, що ми це будемо пожинати. І ми вже бачимо, що наша армія допомагає, захищає, будуть мінятися закони, будуть мінятися люди. І так само от всією тою силою, масою, енергією, якщо от всі ці люди візьмуться за щось інше, я впевнена, будуть зрушення багато в чому. Тому за 10 років, от в цьому році 10-й рік. Тобто я так зрозумів, волонтерство – це наркотик свого це роду, може бути. Розумієте, це, я можу сказати, що є люди, які ну, майже 10 років займаються волонтерством так само, як і я. І якщо в людині є цей потяг організувати щось для суспільства, це певний такий прошарок є в суспільстві. Є люди, які підприємці, вони заробляють. Є люди, які готові для суспільства, дітей, дорослих, якісь проблеми суспільства ставити вище власних інтересів. Такі люди повинні такими речами займатися, і дуже добре, коли суспільство долучається. Спасибі за таку глибоку думку. Але на сьогодні у нас це поняття волонтерства, на жаль, зв'язано з війною, але ви абсолютно правильно, дуже глибоко підмітили. Товариство, хтось може назвати, я розумію, що це такі приблизні цифри, об'єми допомоги подільських волонтерів нашій армії? Є жоден бабки, волонтер, так? Жодна волонтерська організація не може сказати конкретної цифри, тому що просто немає часу кожну баночку з медом записувати. Ви розумієте, є кошти, які збираємо, за які купуємо. Ну, є баночка меду, є шкарпетки, є взуття, хтось приніс свій бронежилет. Людина вернулася на ротацію. Розумієте, це все не фіксується, тому що це неможливо і воно не потрібне. Но це десятки мільйонів гривень. І те, що каже держава, що там мільйон зібрали, в 10 разів це треба збільшити. Це дуже велика сума, тому що дійсно волонтери утримують нашу армію. У нас є дві волонтерських, таких два волонтерських підрозділи. Є бджілки, які щодня, вже включаючи неділю, плетуть сітки в палаці творчості, вони плетуть маскувальні костюми кікімори. Є такий у нас підрозділ «Океан», який кожного дня, і, мабуть, і по півночі сушать борщі. Це теж робиться кожного дня. Як оцінити оцей труд? Як оцінити цей вклад? Як оцінити той труд нашого логіста головного Ірини, яка сидить кожного дня в нашому підвалі і записує всі ті прохання, всі ті звернення, всю ту біль, яка йде з АТО. Як це оцінити? Як оцінити ту енергію, яку вона віддає тим хлопцям, які приходять до нас, в наш центр, зі своєю болю, зі своїми потребами? І коли
Знаєте, що найтяжче? От ми з нею спілкувалися недавно і зрозуміли, що для нас стало зараз останнім часом найтяжче. Це сказати, що в нас немає кошти купити чи дати тобі то, що ти потребуєш. Це настільки тяжко, що ти просипаєшся вночі, розумієш, що це дуже тяжко. Я можу з впевненістю сказати, що ці люди зберегли життя тисячам патріотів України. Це я кажу з впевненістю. Чому? Тому що на сьогоднішній день, наприклад, гострої потреби возити продукти харчування на схід вже немає, тому що хлопці дзвонять і кажуть, що і східні волонтери підключилися, і продуктами харчування мало-мальськи забезпечують. Я кажу те, що мені кажуть. Я не просто вам, можливо, щось інше кажуть. Друге, стосовно, наприклад, що скінчилася допомога армії. Як ви сказали, на сьогоднішній день питання стоїть в тому, що потрібні значно більші фінансові ресурси для забезпечення оптикою схід України наших бійців. Тобто це вже якісно новий рівень і відповідно відповідальність цього всього волонтерського руху. Далі що? Було питання, звісно, що потрібно звітуватися. На сьогоднішній день ми ведемо перемовини з волонтерськими організаціями стосовно того, щоб вони зробили свою раду, щоб вони могли прозоро звітуватися громаді про ці кошти. І це джерельце, воно ніколи не пересохне, коли почне офіційно поступати оця інформація. Тобто, появиться зворотний зв'язок з людиною, яка вносить свої кошти або матеріальні ресурси. Ви знаєте, хочу все-таки сказати стосовно продуктів харчування або іншого забезпечення. Ви знаєте, ми просто особисто їздимо і бачимо реальну ситуацію, коли є такі хлопці, які живуть в болотах страшенних, і в них немає навіть самого елементарного продуктів, навіть вже говорити про ту мівіну або ще про щось інше. Ви знаєте, коли там по 20 років хлопці, танкісти там і інші, безпілотники, про яких можна говорити, яких дійсно багато чого не вистачає, і інших хлопців, я просто, ну, насправді є потреба, як в продуктах, так і в берцях, і в формі. І на сьогоднішній день дійсно є потреба в харчуванні так само, як і в іншому забезпеченні. Тому що якщо раніше було таке, що хлопці казали, продуктів вистачає, то на сьогодні ми спілкуємося, наприклад, з краматорським волонтером, якому ми привезли паску, от буквально остання наша поїздка. І він був просто, ну, для нього це шок. Він каже, у нас 10 мінімум на 1000. У нас немає людей, які готові допомагати. Це місто Краматорськ. Я можу 1000 вам таких прикладів навести, коли хлопці не мають на блокпостах що їсти. І це, коли вони живуть в таких страшних умовах, ви знаєте, як показати, ну, ми намагаємося фотографувати, хоча не все можливо фотографувати. В яких страшних умовах і з якими очима і слізьми вони нас чекають, і просто, ну, багато чого просто неможливо пояснити. Але є потреба і в продуктах в тому числі. Дякую. Щодо питання, що до зменшення можливості волонтерам більше допомагати армії, принаймні так, як було на попередньому рівні, волонтер – це всього-навсього посередник між людьми, які хочуть допомогти військовим і самим військовим. І будь-яка його робота залежить від 100% від можливості людей допомагати. Тобто зрозуміло, що зараз реальні надходження і доходи людей впали. Але так само є ще два дуже важливі фактори, які впливають на цю допомогу. Перший, як на мене, це інформаційний простір. Ті кошти, які надходять до волонтерів, залежать від інформаційного поля, яке дивляться кожного дня українці. Коли зранку до вечора українські телеканали показують, що відбуваються військові дії, коли, наприклад, щодо того Донецького аеропорту, чи щодо Іловайського котла, чи будь-які інші, коли кожен українець зранку встає і хоче ввімкнути телевізійні новини, щоб подивитися, як там українська армія, як там українські хлопці, тоді і кожен українець розуміє, що він є частиною того суспільства, частиною тої
тих людей, які ведуть боротьбу, і він повинен внести свій вклад. І він йде, і він що може, хоче тим допомогти. А коли навпаки йдуть військові дії, і по всіх телеканалах, наприклад, як було в період виборів, коли були бої за Донецький аеропорт, а по всіх телеканалах показували, що ніяких боїв немає, що йде перемир'я, що мирні плани виконуються і так далі. Зрозуміло, тоді суспільство реагує по-іншому. І другий чинник. Погоджуюся з пані Інною, що є така проблема, як недовіра і дуже багато недовіра до державних органів. Я наведу приклад, коли в перших днів війни, це, здається, був березень чи квітень місяць минулого року, коли був так званий номер, на який кожен міг відіслати смс, і тоді перераховується 10 гривень українській армії. Ви пам'ятаєте, коли за тиждень 100 мільйонів гривень на цьому рахунку було? І коли українці помітили, що ці гроші не йдуть безпосередньо зразу на армію, і коли тільки через кілька місяців відзвітували, що за значну частину цих коштів закупили ліжка для військових, і тоді відносно зразу відреагувало суспільство, рівень цих коштів зразу різко зменшився. Тому потрібно враховувати ці фактори, і волонтери зрозуміло, що вони повинні, і якщо є можливість, намагаються облікувати все, що до них знаходять. Але це не є якісь люди, які постійно займаються цією роботою зранку до вечора, бо їм так само потрібно заробляти якісь кошти і годувати свою сім'ю. А от державні органи, які це їхній професійний обов'язок звітувати і бути відкритими перед суспільством і за кожну копійку витрачену, яку вони витрачають, повинно суспільство про те знати. Особливо мене лякає останній факт про те, ви всі знаєте, що один з представників державних органів недавно заявив, що не потрібно волонтерів допускати взагалі до державних закупівель армії. Ну, це я не знаю. Це, можливо, корупція настільки закостеніла, що вже всім розказують, що не потрібно. Навпаки, потрібно бути максимально відкритим. Якщо є якісь величезні витрачання яких коштів, не знаю, можливо, онлайн на якомусь сайті ті тендери потрібно показувати, для того, щоб кожен, хто мав бажання, міг то подивитися. Тут я би хотів би, значить, зараз не згодитися з товаришем, значить, по одній простій причині. Він, ну, мені здається, образив зараз громаду, значить, назвавши волонтерів посередником між людьми, значить, і між армією. Розумієте? Коли я це почув, у мене зразу таке, от, значить, що сидить, оце ми сидимо, да, на стільцях, руки розклали, сюди нам положили. Ми, значить, в кишеню положили, другий прийшов, значить, ми витягнули і дали туди. Ні, ну, от тут абсолютно не так. Ми працюємо і зробимо, тому що волонтери йдуть до людей. Ніхто ніколи б не витягнув того гривню з кишені, якби ми до них не прийшли. Ну, він інше мав на увазі. Працюємо з ним. Потім, значить, це все, і потім, значить, знову ж туди везуть люди, значить, які безпосередньо зараз їдуть туди. Не можна так називати. А я хочу сказати про третій фактор, який заважає, як на мене, це псевдоволонтери. От ви подивіться в місті Хмельницькому, що зараз відбувається. Вийдіть на центральну вулицю, скільки в нас людей ходять зі скриньками невідомих благодійних фондів. Можливо, вони відомі. Да? Перевіряючи їхні документи, звичайно, тобі дають купу паперів, де там якісь печатки стоять і так далі. Але, ну, наскільки я це розумію, да? Самого головного, в них немає трудової угоди з цим благодійним фондом. Тобто, чи це є представник благодійного фонду, чи ні. І якраз оці люди, які називаються волонтерами, вони, як на мене, забирають левову частку тих грошей, які йдуть справді на дітей, на лікування, на армію. А людина, ну, вона ж не розуміє, кому вона віддає. І оце є проблема. І в нас є, я не знаю, чи є офіційно, от ми зараз, у нас є представник міліції, він нам скаже, чи є в нас офіційно зареєстровані якісь випадки псевдоволонтерства. Да? Про неофіційно я так само розкажу декілька. Працівник управління карного розшуку в УЗІ Ігор Володимирович. Псевдоволонтерів у нас таких немає, щоб було за скільки в них там є. Ми тільки було у нас от зареєстровано випадки. На даний час от у нас на Хмельницькій території Хмельницької області є такі громадяни, які користуються можливістю і представляються волонтерами. До прикладу, в місті Старокостянтинові дві невідомі жінки прийшли до пожилої жінки, представилися, що вони волонтери і збирають гроші на АТО. Жінка дала їм 5 гривень, після цього одна із невідомих жінок прижала до стіни, а друга пішла шукати гроші. Забрали гроші і золоті вироби.
На даний час там відкрито кримінальне провадження і встановлюється місце знаходження їх. Щодо шахрайств псевдоволонтерів, у нас заяв і скарг не поступало в міліцію. Є такий випадок, нас, що іменно волонтери були самі, пострадали від шахрайських дій від самих громадян. До прикладу, в місті Кам'янець-Подільському є громадська організація, яка допомагає військовослужбовцям в зоні АТО, і також сім'ям, яких чоловіки знаходяться в зоні АТО. На мобільний телефон до потерпілої зателефонували, волонтери повідомили, що нам необхідна допомога, чоловік знаходиться в зоні АТО, і необхідна допомога дитині. Знаходяться в лікарні, в реанімації, необхідно переливання крові. Волонтер, в свою чергу, ту інформацію не перевірила, після чого були перераховані кошти невідомій жінці. Через деякий час сама потерпіла почала виясняти, хто, що до чого передзвонила, чи є такий військовослужбовець, встановила, що такого немає, після того в лікарню, і після того звернулася до нас в міліцію про те, що її ошукали. Ще, можу сказати, ще такий був випадок. В місті Шепетівка нашими працівниками міліції був задокументований випадок, де начальник служби тилу зберігав вдома свої речі, як повідомив, що він через мережу інтернет купляв це все в зону АТО, а зберігав все вдома. Наразі та кримінальне провадження знаходиться в військовій прокуратурі Рівненського гарнізону. Проводяться слідчі дії. Я вам дякую. Я зрозумів, випадки в нас псевдоволонтерства просто не зареєстровано, бо ніхто не звертається. От дивіться, отут я розумію, багато в залі в нас представників благодійних фондів або волонтерів Хмельницької області. Чиїсь представники ваші, волонтери, чи хтось з вас, ви ходите по транспорту, міському транспорту, заходите в міський транспорт зі скриньками збирати гроші? Тут, от в мене одразу в ефірі інформаційний запит начальнику управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради, начальнику транспортної міліції, на якій підставі в місті Хмельницькому в тролейбусах, маршрутках, без квитка, без оплати проїзду їздять люди зі скриньками і збирають гроші на армію і на хворих дітей. Можливо, це є ті псевдоволонтери. Ну, принаймні, це люди, які не сплачують проїзд. На якій підставі вони їздять і не платять за проїзд? Відповідь прошу надіслати на адресу: місто Хмельницький, Володимирська, 92, ОДТРК Поділля Центр, ток-шоу «Сцена», Володимир Гординський. Продовжуємо цю тему. І знову ж таки, повертаючись до псевдоволонтерів, я наведу приклад міста Львів. З цим зараз там якраз активно борються з такими людьми зі скриньками, які начебто волонтери, збирають гроші на дітей, як правило, бо кажуть, що ті люди, які волонтери, да, зі скриньки, вони більше отримують, там відсотки є, бо насправді ж волонтерство, ви знаєте, ніхто на цьому не заробляє гроші, да? Ось, справжнє волонтерство. А, так, за покликом серця людина от, має збирати гроші, щоб допомогти комусь, так? Просто акумулює потім ці гроші і передає. У Львові так само багато людей ходить зі скриньками, і справжні волонтерські організації, благодійні фонди вже починають, так би мовити, таке полювання на них. Вони просто їх зупиняють на вулиці, перевіряють документи. Якщо їх щось, ну, там не подобається, тобто мається, вони викликають міліцію. От у мене просто навіть така от порада навіть до наших волонтерів. Якщо ви зацікавлені в цьому виявити псевдоволонтерів, будь ласка, от вам приклад Львова. В Львові це вже діє дуже, дуже і дуже непогано. Але знову ж таки, якщо у нас немає офіційних зареєстрованих, да, випадків псевдоволонтерства, це не означає, що їх немає. Да? Принаймні, зайдіть на Хмельницький речовий ринок і поговоріть з людьми, і там є купа історій, одна з яких, коли тільки почалася вже така відкрита, так би мовити, війна, один чоловік збирав гроші на армію, на допомогу армії, у підсумку купив собі автомобіль. Про це знали підприємці, які йому здавали ці гроші. Ну, в міліцію вони не заявляли, так? Ну, там начистили йому пику, я не знаю, там уже написали там щось на лобі, не знаю, чим це все завершилося, але разом з тим таке було, і таких випадків чимало. Можливо, хтось знає ще подібні випадки,
або хоче висловитися з цієї теми. Шановні друзі, я поділюся досвідом, і дійсно піднімається питання, як збільшити, як відмежувати псевдоволонтерів від людей, які щиро допомагають армії. Ось мене дещо вразив виступ пані, вона сказала, що благодійні фонди і ті волонтерські організації, ніхто не може прозвітувати про кількість зібраних коштів. Чим чіткіший ваш облік і звіт перед людьми, тим вищий результат допомоги вам. І тим можна відрізнити псевдоволонтерів від людей, які щиро допомагають. Бо дійсно, людина та, яка є шахраєм, він не зацікавлений в публічності. Шановні друзі, шановні волонтерські організації, всі ви зацікавлені в тому, щоб це все тримати в порядку. Бо інакше не може бути. Людина, яка б, щоб не принесла, він тоді дає ще, коли він бачить результат. Чоловік каже мені, ви не вкрадете гроші, якщо я вам дам. Ми кажемо, ні, от подивіться звіт. І він при мені зразу в скриньку поставив 700 гривень. Питання йшло не про звітування. В нас зі звітом все гаразд. Ми гроші збираємо, звітуємо. Я вам кажу про ту роботу, яку не можна оцінити. Наприклад, нашого одного кіборга, сусід, просто проїхався по селу. Люди йому довірилися, він завіз речі. Ця допомога теж не оцінена, розумієте? Було запитання, як можна оцінити допомогу, наприклад, з нашої області, наших волонтерів. Її не можна оцінити в цілому, тому що гроші ми звітуємо, да, речі ми звітуємо, але є такі речі інших волонтерів, які збирають самі і не записують ніде. Їм не треба медалей на груди, розумієте, за це. Вони просто зібрали і завезли. Ось про це я говорю, що допомогу за свої кошти, да, за свої кошти, то цю допомогу просто оцінити неможливо. Ви розумієте, про що йшла мова? Так що, будь ласка. Які люди віддають для того, щоб допомогти в перемозі наших бійцям. Це наша енергія. Волонтери віддають свою енергію. Люди їм передають свою енергію. Це не кошти. Протоколи по коштам є, а от енергію. Як її оцінити? Свій час, як його оцінити? Знаєте, ніхто з нас не закінчував інститутів, як бути волонтером. Я коли почала, до мене вперше після Іловайського котла звернулися, що хлопці в полоні, що є проблеми. Я юрист, я надаю юридичну допомогу, роблю те, що вмію робити, і дуже мало саме такої допомоги надають. І тут про якусь оцінку взагалі говорити смішно. Я можу собі підрахувати приблизно, що близько 500 бійців до мене звернулися, я надала близько 500 консультацій. Зареєстровано в мене з прізвищами, там, з іменами, з якимись документами. Ну, якщо половина, то це добре. Ви знаєте, деколи 5 людей в кабінеті, ще на 2 телефони одночасно телефонують. Я забуваюся взагалі поїсти, вийти в туалет, хто я, що я тільки відповідаю на запитання. Тільки після 6-ї години можу зайнятися тим, щоб заробити на життя. Мені не треба, щоб це оцінювали. Мені не треба не перед ким, скажімо, звітувати. Ми ніхто не вчились бути волонтерами. Ми просто почали, ми не знали, що нас чекає. Ми ще не знаємо, скільки часу. Хтось з нас не зможе і піде вже відпочити. Хтось перепочине, в нього відкривається друге дихання. Тут всі, хто займаються, знають, як це друге дихання відкривається. Так вже втомишся, вже нічого не хочеш. Вранці телефонний дзвінок. Всі ми знаємо ці дзвінки. Прохання. І якісь мінімальні слова подяки або радості за якусь дрібницю. І ти знову йдеш, і знову робиш. І я особисто не встигаю вести цей облік. Я розумію, що це було би добре його вести. Однак в мене просто фізично до цього не доходять руки. А стосовно, скажімо, того, як перевіряти, то це моє переконання, що не ми маємо перевіряти. Має перевіряти пересічний громадянин. Я говорю про те, що суспільство має рости, кожен громадянин має рости. Коли бійці приходять з ОНЕТО до мене в кабінет, вони говорять, я раніше не цікавився ні законами, ні юриспруденцією. Сьогодні вони задають мені питання, я їм цитую закони, я їм видруковую, вони все це беруть, люди без жодної освіти. І вони говорять, тепер я свідомий громадянин, війна мене заставила. То війна має заставити, а може не заставити, а просто кожен з нас має зрозуміти, що кожен свій рівень свідомості має піднімати, запитати, куди я даю 5 гривень, куди я даю 25 гривень. До мене бабуся 80 літ принесла, побачила мене по телевізору. В неї склалося до мене якийсь момент довіри. Вона приїхала і привезла мені для кіборгів
такий, ну, передачу у нас там носочки зв'язала, вареничку зварила, листиці написала. Ще погодилась, я її сфотографувала і передала це в зону АТО. То бабуся, 80 літ, старесенька, вона подумала, куди їй занести дві пари носочків, варення і листи. То мені здається, що кожна свідома людина, яка ходить на роботу, має освіту, не має освіту, вона може подбати просто елементарно, куди вона дає ті кошти і яка їх, скажімо, там подальша доля цих коштів. Це насправді просто. От дайте такий коротенький фаховий коментар. От як людина має переконатися в тому, що це дійсно справжній волонтер, справжнього благодійного фонду, а не якоїсь мильної бульбашки якоїсь, да, які просто збирають гроші, які в підсумку. Бо я знаю, є випадки, ну, в Україні, не в нашій області, да, коли збирали на одну дитину, а потім журналісти перевірили, зателефонували до мами, бо там був номер телефону мами на скринці, да, і спитали, ви з ними співпрацюєте? Вона каже, да, співпрацюю. А давно? Вона каже, ну, 2 тижні. І що? Вона каже, що жодної копійки не отримала. Ось, то як от перевірити? Може, я думаю, що задати якісь елементарні запитання, подивитися документи. Особа має посвідчення при собі мати. Там має бути прізвище, ім'я, по батькові, мають бути номера телефонів. Чим більше питань будуть задавати люди, тим або вже будуть дуже віртуозні мошенники, а мошенники, ну, от сидить міліціонер, він знає за фахом, що це віртуози, їх, ну, насправді не так-то просто пересічному громадянину. І дуже працює, звичайно, якщо ви кажете до людини, ви в даний момент, я зателефоную службу 102 і говорю, що ви такий-такий. Якщо я, наприклад, вийшла з цією скринію, і ви мені кажете, ну я ж, звичайно, скажу, що та телефонуйте, ну які питання, якщо я насправді є волонтер благодійного фонду, і все юридично абсолютно якби чітко. А якщо людина, вона починає соватися і щось, то, звичайно, телефонуйте. Навіть якщо це є чесна людина, і ви її перевірите, то це буде добре. Я вважаю, що краще 10 раз перевірити, переконатись, ніж просто кинути 5 гривень чи 25, і вже йти, знаєте, який я молодець, я виконав на сьогодні свій суспільний борг, я кинув в скриню 20 гривень. Оце, ну, це ж дуже часто, на жаль, так. Так, дякую. Вчора біля дитячого світу збирали кошти представники міжнародної благодійної організації «Їжаки». І от такі листівочки роздавали. Скажіть, будь ласка, хтось... Це чудова благодійна організація в лапках, я маю на увазі, ось, тому що вона я дуже хочу, так от, я працює хочу по всій просити. Україні. Будь ласка, візьміть, там вказані, на жаль, немає адреси абсолютно ніякої. І коли я хлопців стала питати, хлопці просто бігом зникли. Ми перестали всі взагалі працювати в команді. Що таке команда? Команда – це тоді, коли всі ми, волонтери, маємо в одну точку ввести всі наші дії. Тобто, знаємо, що спецпризначенцям треба подати, зібрати кальматори, теплу одежу, туди треба то, туди треба то. Моя пропозиція – взагалі треба зробити координаційну раду, яка буде це всі дії узгоджувати, які будуть направлятися. Бо сьогодні один завіз піски одно, другий тут же машина їде, везе зовсім інше, тому що немає координації. Так що, будь ласка, давайте прийміть таке рішення. Що таке волонтери? Волонтери – це добровольці. Одні добровольці воюють на фронті, інші добровольці вибрали собі шлях допомагати їм тут всім забезпеченням. От. Ну, це, напевно, що не просто воно в нас так. От почалася війна, і ми всі стали волонтерами. От. Це, напевно, почалося з того, коли козаки на Січі воювали, а інші люди їм так само допомагали. Ковалі виготовляли шаблі, там, селяни давали борошно, там, м'ясо, все інше. Потім, коли йшла національно-визвольна боротьба в 20-х роках, помагали нашим повстанцям теж так само, воїнам УПА. Ось. І зараз ми стоїмо на такому ж самому шляху. Ті люди, які були, допомагали козакам, які допомагали повстанцям, вони не робили то за те, що от дайте мені статус учасника бойових дій, тому щоб я отримав пільги. Вони це вибирали добровільно для того, щоб вони хотіли допомогти своїй країні, допомогти своїм побратимам визволитися від того ярма
От, від тої окупації, чи російської, чи фашистської, чи іншої. Для того, щоб забезпечити, значить, одного вояка на фронті, треба кілька десятків людей в тилу, які повинні варити, плести, значить, і так далі. Волонтери одні з тих. І тому, коли кажуть, значить, вони воюють, а ви там десь, ми всі робимо одну справу. Ми захищаємо свою батьківщину. Ось і все. А я хотіла б сказати про те, що в нашій країні війна, як ми знаємо. Біда заставила стати волонтерами, але не думали і не гадали бути ними. Тому що обов'язок кожного громадянина нашої України, коли країна в небезпеці, коли війна, то обов'язково стати на захист вітчизни. І хто як може, і хто чи може. І соромно хай буде тим людям, які сьогодні пліч-опліч з нами не йдуть. І навіть говорять про те, що а куди ті гроші йдуть. І навіть забирають сили в тих людей, які хочуть щиросердечно допомогти нашим бійцям. Бо дійсно допомога нескінчена. Вона йде і деколи втомлюємося, але хочемо, не хочемо, потрібно, тому що в країні небезпека, в країні війна. І давайте будемо навпаки об'єднуватись. І дуже шкода, що в нас в Хмельницькому такий кричущий факт із Шепетівки, і ми мовчали, і якось так гладенько, так спокійненько проходить про те, що то втік в одну лікарню, то в другу лікарню прапорщик. І, звичайно, ми розуміємо, логіка сама підказує, що сам він робити таких справ не міг. А робили, звичайно, командування, робило і багато інших людей робляться. І дуже гірко про те, що наша міліція так слабо і так спокійнесенько працює. Тому що наказувати треба тут же, бо в країні йде війна. І на розкачування не можна, і замилювання очей також нікому вже не пройде. І давайте, волонтери, шановні, піднімемося на бій, тому що міліція знову затисне, заховає. То він ховався в госпіталі в Хмельницькому, лікарі не пускали, то він ховався в приватній лікарні в Києві. А таких, як він, ще ого-го. І Тільки уточню, це питання не до міліції, а до військової прокуратури. Так, бо цією справою займається військова прокуратура, не міліція. І тому я хочу сказати, що дійсно, що забирають сили, і оці ж такі, не знаю, як їх назвати, вони якраз і забирають бажання людей допомагати. Ми як координаційні, дійсно, як координатори між військами, допомагати нам, щоб ми мали змогу допомогти військам, нашим бійцям. Дякую, Наталія Шмориков. Не будемо ловити ще злочинців і попросимо пообіцяти пана міліціянта, що вони будуть ловити злочинців, а вже волонтери тільки на армії зупиняться, добре? А то ви щось... Я би хотів дуже багато вже на себе беремо. Я хочу сказати, що закликати, насправді зараз так не рубати з плеча, можливо, це трохи не співпадає з тим, що ми говорили. Зібратися окремо і обсудити, як це зробити правильно. Зі свого досвіду я знаю, що деякі волонтери, вони дуже ранимі люди. Вони хочуть від щирого серця допомогти. І я стикалася за багато років роботи фонду «Серце до серця». Ви знаєте, в цьому році 10-та ювілейна акція. 10 років волонтери однакові, всі зареєстровані, всі мають сердечка, ідентифікатори. Фонд «Серце до серця» на своїй сторінці звітує, прес-конференції робить. З департаментом охорони здоров'я, з іншими співпрацюємо. І все одно є люди попадаються, які скажуть, нічого не чули, ви хто такі? І в три, як це, українською не звучить, в три поверхи матюки, але так є. І я вже не говорю про те, що якщо людина на вулиці зустріне такого волонтера, знаєте, ми тут більшості всі дорослі люди, і нас не злякати, знаєте, коли хтось буде агресивно поводитися. Але є волонтери, які є студентами ПТНЗ, там школярі старших класів чи студенти. І отакої одної фрази іноді достатньо, щоб людина сказала все, красьте мене, бийте мене, ріжте мене, ніколи більше не буду. Нікому, звичайно. Але я собі уявляю, волонтер, який від щирого серця хоче допомогти, і зараз ми підійдемо і скажемо, документи, а я в міліцію, а що в минулому році? Я знаю точно, що волонтери акції «Серце до серця», які от студенти, про які я скажу, два рази запнуться, і цього буде достатньо. Ми зараз говоримо про недовіру суспільства, ми такими різкими, ми можемо, знаєте, ще більше підрубати оце от дерево, яке і так же хилиться. Я закликаю до того, щоб
щоб такі речі обговорювати і шукати якісь можливості. Я не раджу от таким чином поводитися з волонтером. Хочу до пана Олеся сказати, от ви як колишній чиновник, ви хочете все заганяти в бюрократичні рамки, навіть волонтерів, щоб вони вам за шкарпетки звітували, за мед звітували. Я ось що скажу, що волонтерство виникло на противагу оцій державній бюрократичній машині, яка працює повільно, яка монстроїдально працює. Волонтери можуть за тиждень зробити то, що державній машині потрібні місяці. Так? Щодо звітів, ми прекрасно розуміємо, що професійні аферісти можуть вам надати ідеальні звіти. У нас кожен уряд кожен рік звітує. Хто вірить урядам і хто добровільно платить податки? Добровільно, не тому, що якби боїться покарання, а добровільно. Немає таких людей. Я не бачив ще жодної людини, яка несе і показово дивиться. Я з ціні отут вивів додаткові гроші. До волонтерів ніхто не питає в них звіти, але всі несуть гроші, тому що вони довіряють конкретним людям і конкретним організаціям. Все. Найкращий звіт – це люди, які вже попрацювали з тим чи з тим допомогли, коли вони знають, що дійсно воно доходить до кінцевого споживача, так би мовити, да? І вони довіряють цьому фонду чи цьому волонтеру. Але оскільки затронули Олеся Вітряного, як колишнього чиновника, просте слово. Шановний Андрію, повністю я погоджуюся. Я не скажу, що це, що треба формалізувати. Однак, наведу ще інший приклад. Пам'ятаєте, була проблема обласної ради з освоєнням 2 мільйонів гривень. Рада Майдану свій час зацікавилася. Ми якраз займалися цією темою. Комісія обласної ради, якій доручили, цим питанням розібралась, доручила, попросила мене, щоб я допоміг в цьому, бо кажуть, що щоб не було якоїсь підозри, що якийсь депутат обласної ради має якийсь інтерес і так далі до цього. Ми зайнялися, допомога була Шепетівській частині військовій на суму 1 700 000. Чомусь Шепетівський, бо якраз вони відбували на фронт. Була допомога бронежилети. І там інші перелік, який чітко надав перелік, скажімо, командир військової частини. Я вам скажу, що через якийсь час проходить, і мені дзвонить чоловік, каже, нам треба зустрітися, я з прокуратури. І виявляється, він з військової прокуратури був, і він каже, що є певні нарікання, бо дехто з військових там жалівся, видно, що не все дісталося, хоча передано було абсолютно все. І це по актах, по всьому чітко. І питання, ми надали чітко, я йому дав перелік і копії, і питання будь-яке було зняте. Я, по правді кажучи, не розумів, в чому проблема, друзі. Ну це ж треба обліковувати, це порядок. Ви можете не звітувати, і можна якось так, знаєте, але результат... Ні, це з обласного, це обласного бюджету. 2 мільйони з обласного бюджету. Так, так. У вас є кошти. А волонтеру, звичайно, треба десь ті кошти взяти, розумієш? Якщо принесла людина, бабця принесла трьохлітрову банку сала. Одіяло, вона так. Каже, синку, я тебе знаю, я знаю, що ти туди їздиш до хлопців, я тобі лучше віддам. Розумієш, то що це, з одіяла, піводіяла тобі? Це піднімає результати вашого збору і вашої допомоги. Вища допомога буде, якщо буде чіткий звіт. Ви, значить, розділяєте волонтерську діяльність і вашу бюрократичну діяльність. Це реальна діяльність. Якщо б нам держава надавала, блін, мільйони гривень, правильно, волонтерам, то ми б знали, куди їх діти. Ну ви ж звітуєте. Я можу викликати. Ми звітуємо. Ну то з вами проблем. З вас немає проблем. Шановні друзі, людьми, а не волонтери повинні. Звітує той, хто бере. Ти знаєш, що таке волонтер? Волонтер це в душі. Знаєш, як починається волонтерський рух? Так, все нормально. Бо тому що люди хочуть допомогти, а ти думаєш, треба цих людей якось скоригувати. Треба їм показати, як, що, організувати. Понімаєш? Це в душі має бути. Це має бути в душі. І це перш за все волонтерський, волонтер це доброта. Розумієш? Це доброта, воно йде від серця, правильно? Це не просто тільки там. Да. Це не просто так, що собі дозвольте мені, як колишньому чиновнику, а сьогоднішньому волонтеру з Полонської самооборони Майдана. Закінчили, скажу зараз теж. Волонтер це посередник, перш за все. Посередник, тому що людей скориговують. Між людьми і кінцевими. Ну як, ну дивіться, приходять люди, приносять, хочуть допомогти. Тож вони не їдуть з одним одіялом. Це. Назбиралися речі, назбиралися харчі, назбиралися листи, назбиралися там, письма, малюнки. І ми збирали і відвезли, розумієте?
Так, дякую. От ще колишній голова Полонської райдержадміністрації. Так, а сьогодні волонтер Полонської самооборони Майдану, але чиновником теж перебував довгий час. Я хочу сказати просто друге. Розумієте, ми щось говоримо тільки одне, про гроші і про матеріальну допомогу. Я рахую, що от юридична допомога сьогодні цим бійцям набагато більш потрібніша, як допомога матеріальна. Давайте будемо так, в нас в країні бардак. В армії бардак ще гірший. Хто сидів в армії всі ці роки? Хто її розкрадав і хто чекав 40 років вийти на пенсію? Невдахи йшли на контракт. І така армія прийшла до війни. Чому з'явився волонтерський рух? Тому що структура Міністерства оборони і структура армії не відповідає вимогам ведення війни. Все, ми мусимо затікати дірки. 41 чоловік просить бірці. У мене питання, я даю гарантію, що вони не зверталися, не писали. Мами їхні не пробували ні до воєнкомату, ні до Міністерства оборони. Вони прийшли до нас з надією на те, що ми зараз візьмемо, знайдемо 41 пару бірців і завеземо їх туди. Вони не знають, почекайте. Я стикався, працюю з безпосередньо полони, працює з 8 полком спецназа нашим хмельницьким. Ми працюємо з Азовом і працюємо з Айдаром, тим, який Айдар не чорний. Тобто, і найбільша проблема в нас в тому, що люди не знають реально своїх прав. Ми передамо бірці, зробимо все повністю, але хто слідкує з нас за Фейсбуком? Макс Колєсніков. От пішов він в армію. Може, бачили там його там. Він щоденник там веде. Так, щоденник. Питання просте. Хто звернувся, тому канадські бірці дали. Хто не звернувся, тому не дали. Вони не знають своїх прав, вони бояться це. Їх треба готувати. По-перше, треба готувати їх в такому плані. Друге. Хлопці ризикують життям, ідуть під кулі, але бояться виступити проти свого начальства, яке акуратно краде солярку. Сьогодні весь Чонгар відсіюється соляркою, до речі, яку дають для армії. Це ж факти, вони існують. Це проблеми армії, це не проблеми волонтерства. Але ми, як волонтери, повинні допомогти їм просто ще знати свої права і відстояти. Якщо ми будемо мати громадянське суспільство, щоб поміняти тут всередині нашу владу, то вони так само мають змінити середину армії. Ну не буде жаба осушувати болото, не буде Муженко і працівники Генштабу реформувати армію. Їм і так дуже комфортно. А ми сьогодні зациклились тільки... Я розумію, треба забрати. Питання, я не про те говорю. Ми зациклилися тільки на грошах і на бірцах. А треба нас допомагати армії змінити структуру саму. От я вам наведу такий приклад. Приходить до мене в кабінет кіборг, хворий, оперується, розповідає, тут його не оперують, поїхав в Вінницю. В Вінниці йому хірург говорить, коли будеш готовий на 12 тисяч гривень, приїзди. Якийсь час проходить, я його зустрічаю, цього кіборгу, як ти? Ну, прооперувався, болить, те, він не хоче говорити, потихеньку я з нього витягую, що він туди завіз 12 тисяч гривень. Я вам скажу, мені до того стало неприємно, в мене доба була депресія. От я собі уявила нас всіх, да, от і себе, зокрема, скільки часу, скільки ми всього віддаємо для того, щоб щось змінити в суспільстві. Він взяв від сім'ї, від, якби, я не про хірурга. Я про військового, який, якби, як ми не боролися, а коли я йому задала запитання до того, як він завіз 12 тисяч, що давай вийдемо на ефір, я зберу всіх, кого я можу зібрати. Ти скажеш те, що ти напишеш, я подумаю, і більше до того дня я його не бачила. Приходить дружина полоненого. Поки був в полоні, не платили заробітну плату. Давайте будемо звертатися. Всі факти, все. Напишу запити. Я не можу від себе писати. Я можу представляти конкретні інтереси. Будемо писати, будемо розголос давати. Ні, я не хочу завдати шкоди своєму чоловіку. Як допомогти? Інша ситуація. Дзвонить боєць, який мене в очі не бачив, там десь візитку, телефон взяв. Я з госпіталя приїхав в частину після шпиталя. В мене тут написано, що мені положено 10 чи 15 днів на реабілітацію. Командир частини не мене дає. Послав на три букви і нічого мені не дає. Голос в нього труситься, він вперше в житті, як десь там з села мобілізований чоловік років 30. В телефонному режимі добу я з ним розмовляю. Навчу його, як писати рапорт, що в тому рапорті до слова має бути. Напиши це в військову прокуратуру, військову службу правопорядку, вони навіть не знають, що таке це ВСП. Прийди до командира і скажи, якщо ви мені відмовляєтесь, значить мені напишіть, що ви в мене відмовляєтесь цей рапорт прийняти. Я з цим рапортом далі йду в військову службу правопорядку, в прокуратуру, туди-туди.
Що ви думаєте? Дзвонить він мені на вечір. Ти Сай Іванівна, я їду додому. Такий щасливий голос, як в дитини. У мене цілих 10 днів відпустки. Як же ж було? Прийшов до командира і кажу йому: от мій рапорт, я з юристом консультувався. Якщо не підпишете, йду в прокуратуру. Він: ну ша-ша, ну що ти такий гарячий? Підписав йому той рапорт. Я сотні таких можу навести прикладів. Хто стукає, тому відчиняють, вода камінь точить, всі ми це знаємо. Треба дорослішати, треба свідомість ростити. Те ж саме, от, колеги, хочу сказати про волонтерів. І волонтерів треба ростити. Ростити їх, казати, ти маєш гордитися. Да, тебе запитають, тебе обвинувачують, а ти маєш відстояти. Якщо сьогодні волонтер, який зі скринію не може відстояти, що він є волонтер, не може довести і навести аргументів, запитайте мене тисячу разів. Я дві доби вам буду наводити аргументи. Вони в мене тут всі. Вони будуть литися, ви втомитеся, ви вже скажете все, мовчи вже, ми вже тобі віримо. То якби це воно всередині, це дуже просто, це щиро. Треба їх вирощувати, цих студентів, якось їх об'єднувати, якусь їм там психологічно поговорити. Якби хто не зможе, ну значить не змогла людина. Це не страшно, це не погана людина. Вона просто не змогла. А будуть ті, хай з 10 буде 5, але таких, знаєте, справжні, що вони зможуть. І то буде їхнє. А ті 5, хай ну чимось іншим, скажімо, там займуться, да? Піде там, ну, капусту заквасить і насолить, скажімо. У мене сьогодні прийшла, я 8 місяців працюю одна. І більш ніхто з юристів мені не допомагає. В мене 2 дні вже є помічниця. Знаєте хто? Переселенка з Донецьку, з вищою юридичною освітою. Вона, коли прийшла, така щаслива, за всю роботу береться, бійці заходять, вона тут же, зразу вже в інтернеті шукає все, вона каже: я така щаслива, що ви мене взяли, що вона може професійно допомагати. А до того вона в армії СОС квасила капусту і сушила борщі. І так само була щаслива, що вона може щось робити. Кожен ефір наш, він так розганяється, а потім в нас просто немає часу поговорити, і після кожної теми хочеться сказати, ми ще повернемося до цієї теми. Але сьогодні ефір все одно особливий, да? Тому що я попередніх я ще ніколи там комусь там дуже не дякував, да? А от сьогодні хочу подякувати і армії СОС, і волонтерам Поділля, і патріотам України, які сьогодні, якщо не помиляюсь, вирушають на схід, везуть чергову допомогу. Взагалі і благодійному фонду Карітас, і від серця до серця, да, правильно? Від серця до серця. Серця до серця. Всім волонтерам, які насправді допомагають, і військовим, і дітям, і інвалідам. Бо якщо не волонтери, то я не знаю, як би ми жили би далі. Тому що все ж таки ті люди, які не займаються волонтерством, а там здають гроші чи шкарпетки приносять, як бабуся, да, там якась про дві пари, то, мабуть, і не було б зараз всього того, що ми маємо. Було б набагато гірше. Я теж думав закінчити такими словами, які сказав зараз ти. Велике спасибі вам всім за те, що ви робите там, на Сході. І я ще раз переконався, що я був правий, коли сказав на початку програми, що оці люди, які зараз займаються надзвичайно важливою справою, ці люди є основою нашого майбутнього громадянського суспільства. Спасибі вам. До наступної суботи. Анатолій Пундик, Володимир Гординський, ток-шоу «Сана». До наступного тижня.